Свято початку дорослого життя. В своєму останньому вальсі закружляли випускники Львівського університету безпеки життєдіяльності. Майбутні рятувальники назавжди попрощались з аудиторіями і вже незабаром рушать на службу в різні пожежні частини України. А поки нехай для вас залунають ритми вальсу. Заступник начальника інституту саме так вже колишні курсанти назавжди прощаються з рідною «Альма-Матер». Сам вальс готувався понад 4 місяці. Цього року це ювілейний, 5-й, і танцювало понад 100 людей. Всі випускники і в основному студентки і курсантки перших-других курсів. Випускний у Львівському університеті безпеки життєдіяльності аж ніяк не схожий на інші. Адже окрім добре відточеного маршу, ритмічних звуків оркестру та вальсу, майбутніх рятувальників посвятили кольоровою водою з пожежних рукавів. На марші щасливі випускники. Та цьогоріч закінчення вишу для цієї пари стало початком подружнього життя, адже саме у цей день Андрій вирішив зробити коханій пропозицію, від якої вона не змогла відмовитись. Це настільки важливий день був для всіх, дуже багато людей, наші батьки, наші близькі, вони були всі разом, і я вирішив зробити пропозицію. Чи... Я вважав, що це буде якраз підходящий день для того. Стан дивний, серйозно. Це коли тебе переповнюють почуття до людини, це невозможно просто так передати, якось описати і так далі. Ти просто виходиш, ти вся тремтиш, і, ну, блін, але це круто. Покружляли у вальсі, востаннє пройшлися маршем університетським плацом та віддали честь рідному вишу. І хоч на серці у випускників нині водночас і сумно від прощання, і радісно, що розпочинається новий життєвий етап, та все ж вони в один голос запевняють, їм є що згадати. Я тут знайшла друзів, я тут знайшла своє кохання, я отримала дуже багато життєвих уроків. Ну так, саме по спеціальності дуже багато всього навчили, підтягнули. Що плануєте робити по житті далі? Далі я йду служити в свій гарнізон, буду залишатися в службі. Було як приємно, так і не дуже. Як казав наш ректор, це велика сім'я, а в сім'ї бувають і гаразди, ну і незгоди бувають. Після закінчення університету планую далі йти по службі. Йду сам з Київської області, йду в Київську область служити. Вже незабаром нинішні випускники університету безпеки життєдіяльності роз'їдуться у частини ДСНС по всій країні для несення служби. Сьогодні з наших стін випустилось 299 кваліфікованих фахівців. Усі вони розподілені по всій Україні за місцем проживання або за особливими умовами, наприклад, хтось там одружився чи вийшов заміж. Це при розподілі враховувалося, і всі вони були забезпечені роботою в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.